Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія почала втілювати свої погрози щодо цивільних суден в Чорному морі. Військовий корабель окупантів заблокував рух грецькому торговельному судну із застосуванням зброї. Назустріч вирушили турецькі кораблі, тому блокаду зняли. Проте грецьке судно таки постраждало. пишуть телеграм-канали. Цю ситуацію для 24-го каналу прокоментував генерал української армії та голова служби зовнішньої розвідки у 2005 Дві 2010 роках Микола Маломож він вважає, що дії Росії порушують міжнародне право її країна-агресорка, може бути притягнена до відповідальності вранці, 13 серпня, військовий корабель окупантів Василій Биков примусово зупинив судно Сукраокан, яке йшло під прапором Палау в напрямку українського Ізмаїлу, для того, щоб зупинити суховантажне судно, Росія застосувала автоматичну зброю та погрози екіпажу знищенням. Цих дій достатньо для того, щоб кваліфікувати їх як акт терору, незважаючи на те, що після проведення Вірки російські військові нібито пропустили судно в Ізмаїл. Якщо виходити з міжнародного морського права, то всі судна мають право на вільне пересування у нейтральних водах. Росія не мала права втручатися в маршрут судна, а тим більше погрожувати йому нанесенням вогневих ударів, пояснює Маломуж. оскільки судно прямувало в порт Ізмаїл, Україна має право звернутися до міжнародного суду, міжнародну організацію морського права та ООН щодо порушення Росією, міжнародного права безпосереднім власником Сукраокан, є Греція, країна-член НАТО та Євросою. Озу, відповідно, застосування зброї проти грецького судна є порушенням прав Греції. Якщо і НАТО і Євросоюз відреагують на цю ситуацію, можна сподіватися скликання Генеральної асамблеї ООН. для розгляду цього питання, припустив генерал. На думку маломожа, потрібно не лише засудити такі дії країни-агресорки, але й надати їм відповідну юридичну оцінку. Крім того, потрібно поставити питання щодо майбутніх рухів вантажних суден у Чорному морі під міжнародним контролем, для того, щоб припинити російський терор, гарною практикою може стати супро. Від вантажних суден військовими кораблями нейтральних країн або країнами-членами НАТО, впевнений військовий. Зазначимо найбільш небезпечним для України, як вважає Петро Черник, є дизель-електричний підводний човен класу Варшавянка. Також у Чорному морі залишаються ракетоносії калібрів. Чорноморський флот Росії втратив панування у Чорному морі, залишившись позаду Туреччини та країн НАТО, які там перебувають. Про це під час круглого столу в мілітарі медіа центр повідомив військовий аналітик Петро Черник. Російський флот вже давно не є тим, домінантом. це турецький флот, не кажучи вже про ті підрозділи, які перебувають там від НАТО. Вони набагато потужніші, це понад 10 підводних човнів, понад 10 фрегатів і доволі велике сімейство корветів, сказав Черник. Він зазначив, що росіяни залишаються небезпечними, особливо у пусках ракет калібрів, які базуються на носіях. Найбільш небезпечним на його погляд для України є дизель-електричний підводний човен класу Варшавянка. До зустрічі друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.